Чи застосовуєте ви свої жіночі хитрощі для прийняття певних рішень? Ти просто не бачила свої очі, тебе зупинити тоді було неможливо. Це... Менше в діндер <гум> і хочу в майбутньому, коли вже буде родина, щоб вдома обов'язково було фортепіано. Саме тому ви і створили таку ініціативу громадського бюджету? Так, я відчуваю метеликів своєму сонячному спецінні. В мене тоді дуже яскраві очі. Яка доля у жінки політика? є всього лише два бажання, здійснення яких може скласти істинне щастя кожній людині? Це бути корисним суспільству і мати совість. Сьогодні в ексклюзиві, як завжди, ексклюзивний гість, депутатка місцевої ради міста Кропивницького Валентина Яремчук. Вітаю вас! Доброго дня! Як настрій? Чудовий. А, ви жінка-політик. Яка доля у жінки політика? Uh, дуже часто це питання. Ну, мені дуже складно порівняти, тому що я не знаю, яка доля в чоловіків політиків. Тобто, знаю лише одну сторону цієї медалі. Uh, завжди згадую один випадок, коли на одній сесії міський голова сказав, коли була дискусія дуже палка, сказав про те, що моя проблема в тому, що ваша проблема Валентина Сергіївна, в тому, що ви занадто молода жінка. Uh, так от не погоджуюсь я з ним, тому що це моя перевага і це мене стимулює, мотивує бути кращою, ніж я є. Завжди. Не жалкуєте, що пішли в політику загалом? Ні, я взагалі дуже рідко жалкую про щось в своєму житті. Ви самі з Павлограду Дніпропетровської області і переїхали до Кропивницького близько 10 років тому. Так, майже 10. А що вас спонукало, окрім бажання там певних змін, можливо, в житті? Ну, по-перше, я переїхала не з Павлограда, на той час я вже жила в Харкові. Але з самого дитинства, коли я жила в невеличкому містечку Павлограді, завжди мріяла приїхати в місто, де все є. Ну, знаєте, як в провиційному містечку чогось не вистачає. Але коли я прожила в Харкові, я зрозуміла, що мегаполіс, мабуть, не для мене. А зірки вони завжди чують про те, що ми хочемо. І, мабуть, так склалась доля, і я опинилась у Кропивницькому. Закохалась одразу в це місто. І ну, я зрозуміла, перше моє відчуття, я зрозуміла це те, про що я мріяла з дитинства. Ну, як гадаєте, ви тут вже назавжди? А, ну, тяжко сказати, де я назавжди, тому що доля, вона дуже непередбачена, але мені я дуже хочу жити в цьому місті, Воно моє рідне, так само, як і рідне Павлоград, в якому я народилася. З чого розпочався ваш етап життя в Кропивницькому, ваше життя? Тут? А, ну, мабуть, так як починається життя будь-якої людини в новому місті, це нові знайомства, якісь побутові речі. А, я якраз на той момент вже закінчувала писати дипломну роботу, захищала її в Харкові. А потім так склалася доля, випадково майже одразу після закінчення університету мене попросили зробити один проект, який не стосується моєї мого фаху, але мені здався дуже цікавим: це е, допомогти з підбором обладнання, універсального обладнання і е, доставити його за кордоном. Для мене це був новий виклик, те, чого я ніколи не робила. Але ту роботу, яку представила, вона сподобалась замовнику, і я цей проєкт продовжила. Це тоді було відкриття нового ресторану Мікс в центрі нашого міста. Так. Нічого собі <світок> досить таки вдалий проєкт. Так. Ну, зрозуміло, що це не мій проєкт в цілому. Там багато людей працювало. А я займалася саме обладнанням, яке ми везли за кордоном. А як вас місто сприйняло тодішній керовоград? Мені здавалося, що чудово. Мені здавалося, що мені щастить усьому. Ну, уявіть, я молода дівчина, приїхала, закінчила університет. Мені одразу пощастило знайти роботу. Багато хто да там намагається знайти якісь в нього там дуже складні етапи. А мені так пощастило, що був цікавий проєкт. Він сподобався замовнику. Зайнялася дуже цікавим проектом. І потім я працювала в компанії, яка вже ну дуже багато в цій компанії, в якій розпочала. Ну, не було такого відчуття, що ви от, ну, чужа. Ні, ні, Ніколи, ні. А, мені здається, що мене місто сприйняло дуже тепло і по-рідному. І завжди так здається. Корпорація 21 -е століття. З чого все почалося? Ну, з тієї історії, це, це, яку я розказала. Це, саме цей проект, да. це цей був комплекс. перший проєкт, а потім а, мене взяли на роботу менеджером, а, з 2012 року я працювала, якщо не помиляюсь. І я займалася багатьма речами, в тому числі ми возили тюльпани з Голландії, робили нові поставки, налагоджували цю логістику. І е, з 2013 року я вже працювала директором корпорації. Це дендропарк місті Карповецької більш чов, і Чим ви безпосередньо займалися? Ну коли я вже була керівником, то це ну стосувалася організації роботи парку розваг і закладів е, харчування, які знаходяться на території парку. І в якому році, виходить, ви завершили свою діяльність? На початку 2015 тисячі року я за власним бажанням пішла, тому що втомилась. Ну, я мабуть, ж дивлюсь це... тюльпанів менше в Дендропарку. Мабуть, тоді я втомилася, був дуже складний 13-14 рік. Майдан, війна, сфера розваг. Ну, було дуже складно. Мабуть, я ще була дуже юна для цього, тому що я відчула перевтому. Я захотіла щось змінити в своєму житті, і навіть тоді були думки про те, щоб переїхати з цього міста. Ну, вони були дуже такі короткострокові, але з'явилися. Що було до Кропивницького? Я, ну чим ви займались в плані роботи саме. Ну, до Кропивницького я навчалась, тому що я сюди приїхала, якраз коли завершувала навчання своє. Після Павлограду я поступила в місто Харків, навчалась там 5 років і потім приїхала сюди. Харківський національний аерокосмічний університет. Як така тендітна дівчина. І в аерокосмічний університет. Чому? А, завдячуючи одній людині. В мене була дуже Крута вчителька математики, вона для мене була дуже великим авторитетом. І коли вона мене запитала якось про те, куди я планую поступати, це десь був приблизно 10 клас. І я кажу: мабуть, у Дніпро, ну тому що вона ближче, майже всі туди поступали на економічний факультет. На що вона обурилася, і сказала, що що, економісти це зараз так популярно, тоді всі йдуть, але це тобі не допоможе в житті. Тобі треба йти навчатися на інженера. І запропонувала декілька вузів, серед яких був Харківський національний університет, куди я поїхала на день відкритих дверей з батьками, закохалася в цей університет, і дякую їй багато разів до сих пір за те, що вона тоді мене направила туди. Ви розповідали, що ще з дитинства е, любили точні науки, могли запам'ятовувати формули, так, ну, загалом цифри, е, складні правила, звідки саме така прихильність до математики. Звідки такі здібності? Ну, я не можу сказати, звідки, тому що, ну, мабуть, так склалося, да? є різні там, склади розуму, мабуть, в мене такий математичний точний. Але дякую своїм вчителям, тому що саме у мене був період зміни вчителя стосовно математики. Саме коли прийшла цей вчитель, про який я вже говорила, то я взагалі змінила своє відношення. Я просто закохалася в математику і все, що з цим пов'язано. Зараз це допомагає вам у е, житті? Так, допомагає, тому що логічне мислення воно завжди допомагає в житті. Mm, все ж таки, не кожна дівчина, скажімо так, вступає так, на математичний факультет. Чи було вам складно саме навчатись в університеті? Е, ну, Навчатись було складно в певні періоди, але я думаю, що мені було простіше, ніж би я навчалась на гуманітарному, тому що це для мене б точно було дуже складно. Тому у нас було дуже багато дівчат. Не можу сказати, що в нас була тільки там чоловіча група. В нашій групі було десь 50 на 50%. А що складніше: математика чи політика? А, мабуть, політика, тому що в математиці все зрозуміло. Тобто є чіткі прорахунки, є формули, є теореми, є аксіоми, і все ясно. В політиці в політиці є вже трохи інші речі. Які не пов'язані з чітким прорахунком, правилами та іншим? Є ігри. Є ігри, так. <сас> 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 Ви, до речі, часто взагалі буваєте вдома. Тому що ми так почали розмову з, ну, з вашої батьківщини? Ну, не так часто, як мені хотілося б. Якийсь певний період, знаєте, коли я поїхала в університет, мені хотілося подовше бути самостійною, тому я рідше їздила додому. Наразі мені хочеться робити це частіше, але, на жаль, дуже велика відстань, плюс зараз карантин, тому е, трохи обмежую себе в поїздках. Але десь раз на три-чотири місяці завжди їжджу до батьків. У вас велика родина? Ну, В мене є сестра, в мене вже є двоє племінників, батьки, тому, ну, батьків. Всі там. Всі там, так. А чим, хто чим займається? Ну, Я народилась, мабуть, в найкращій родині, мені так здається. Мені здається, що я обирала свою родину. Хоча а, мої батьки до останнього думали, що буде хлопчик, <сі> і вони не чекали на дівчину. <сі> да, така була несподіванка для них. А, батьки а, дуже прості: мама працює в дитячому садочку, папа працює в автобазі, тому вони ніколи не змінювали місце своєї роботи. 35 років, один запис трудовій книжці. Тому дуже прості, хороші люди, найкращі батьки. А сестра чим займається? А, сестра зараз в декретній відпустці, вона в цьому році народила. Взагалі, яка наук за освітою і працюю в цьому напрямку. Валентино, як вас виховували батьки? Що найголовнішого в вас заклали? Uh, ну не можу сказати, що якось по-особливому мене виховували, але були такі періоди в житті, коли за щось сварили чи наказували, і я завжди собі думала про те, що я точно не буду такого робити зі своєю дитиною. І точно я буду виховувати якось по-іншому. Потім проходив якийсь момент, і я думаю, ну, якщо вона виховували таку, як я, значить, щось вони робили правильно. <смітна> <смітна> це ще в дитинстві в мене були такі думки чомусь. А, а взагалі а, людина робить багато. Це так, це і виховання в родині, це і оточення, які і її оточує по життю, і труднощі, які її А, Мабуть, найбільше від мами, це Працездатність, Тому що вона дуже багато працює завжди, і навіть якщо немає ніякої роботи, вона завжди її знайде. Вона завжди намагається допомогти всім оточуючим, родичам, знайомим, Це навіть завжди в ущерб собі, як я кажу. І це також від неї. Що стосується тата, можливо, рівновага, особливо в стресових ситуаціях. І це мені дуже допомагає. Чим більш стресова ситуація, тим більш спокійно я до неї ставлюся. Чи стала ваша родина прикладом того, яка має бути родина, наприклад, у вас? Uh, так. Мої батьки люблять один одного, uh, живуть більше ніж 30 років разом. Нічого. Тому я б дуже хотіла мати таку саму родину. Чи бувало таке, коли вони не приймали ваші рішення, не сприймали? Uh, можливо, таке було. Але вони ніколи цього не показували. В мене були. Був випадок життя, коли після першого курсу моя подруга каже, що давай, ми говорили про це, що було добре літо десь влаштуватися, працювати, тому що хотілося чогось кращого, да? uh -huh. купити собі якийсь новий телефон, новий одяг, да? і це все зробити свої за власні... да, мати свої власні кошти. І от телефонує мені подруга і каже, я знайшла роботу на літо в Криму, поїхали зі мною. Але треба за два дні купити квитки, зібрати речі. Я поставила батьків перед фактом і поїхала. І лише згодом нещодавно я запитую. Мам, як ти мене могла відпустити 18-річно, не зрозуміла куди, а вона мені сказала: ти просто не бачила свої очі, тебе зупинити тоді було неможливо. І в принципі, до сих пір перед будь-яким вибором, коли я раджусь чи говорю про те, що в мене є сумнів, перше, що говорить мама, вона говорить про те, що ми тебе підтримуємо при будь-якому твоєму рішенні. Тобто, наша, наша підтримка буде завжди, і це допомагає. Тоді ти по-іншому приймаєш рішення. А не бажаєте перевезти батьків до Кропивницького? Я б дуже хотіла, щоб вони були поруч, але впевнена, що вони ніколи не приїдуть до іншого міста. Як я вже говорила, вони ніколи не змінювали місце роботи. А коли люди звикли до такого сталого життя, все їхнє оточення, родичі, побут він там, і я точно ніколи не зможу їх сюди перевезти. Це буде егоїстично. Знаю, що ви навчались в музичній школі деякий час. А Чого саме брали музичну школу? Який це клас був? А, клас фортепіано дуже хотіла. Я взагалі намагалась спробувати все у дитинстві. І в п'ятому класі, я на початку п'ятого кажу, я йду в музичну школу. На що мені батьки сказали, ну це твій вибір, тільки тобі її треба завершити. Тобто ми тобі не будемо штовхати. Тобто, ти повинна розуміти, що це відповідальність. І може, вже з самого дитинства <с? такі рішення самостійно приймали. Ну знаєте, як дітям кажуть про те, що хочеш собачку, то це твоя відповідальність. Отак, мабуть, і з цим було. І я закінчила батьки, ну десь допомагали, тому що ходити до школи було далеко, і пізно вечорами батьки мене зустрічали. Дома є фортепіано? А, зараз немає, але було. А, а зараз часто є можливість пограти, згадати? А, дуже рідко, але, але мені це дуже подобається. І хочу в майбутньому, коли вже буде родина, щоб вдома обов'язково було фортепіано. А яка композиція найулюбленіша? О, важко зараз сказати, що найулюбленіше. люблю щось з гармонійне. Ви самі також могли там, імпровізувати? Ні, важко mm -hmm. сказати. Да. Я вивчала те, що вже було на папері. А з дитинства ким мріяли стати? Більше там, музикантом ні, чи політиком? Ні, ніколи. <світ> музикантом, ні політиком. Хотілося бути успішною в своїй справі. Це дуже багато часто змінювалося. Я багато де займалася, займалася спортом, займалася театральному гуртку. Тобто, це було дуже різнопланові. Гуртки і завжди шукала себе, тому не було з, з дитинства мрії стати космонавтом, політиком чи музикантом. Mm. Але точно я хотіла стати успішною в якійсь своїй справі. А зараз знайшли себе чи ще трішки в пошуку? А, ну десь можливо в пошуку чогось нового, але я знайшла себе. Тобто політика це те, де я відчуваю себе дуже комфортно. Валентина Яремчук стала депутатом міської ради Кропивницького в 2015 році. То була перша перемога. Як і коли саме виникло бажання йти в політику? Ну я так розумію, що це вже відбулось в Кропивницькому, але саме хто надолужив, хто можливо підказав, можливо, з когось ви взяли приклад. Чи це от нутро вам підказало? А, Пам'ятаю, що в школі в мене були такі календарки, знаєш, які перед виборами роздаються. Був календар Юлії Тимошенко. Мені так подобалось. Так, вона була так. єдина жінка, така яскрава. У мене був щоденник Тігрюля. Во не можу сказати, що я тоді прям помріяла стати такою, як вона, але щось тоді запам'яталось. Мені, коли я жила в цьому місті, тобто я бачила те, що мені подобається, що не подобалось. Не зовсім я розуміла, що це можна реалізовувати і змінювати саме через політику. Mm -hmm. Але десь в якийсь момент, можливо, знову ж таки, після Майдану 13-2014 року, вже з'явилися якісь думки. І в 2015 році було дуже випадково, коли. В пошуку нових облич мені запропонували, а не хотіла б ти. До речі, запропонували тоді балотуватися в районну раду в місті. На що я відповіла, що якщо я буду балотуватися, то тільки в міську. І так вийшло. Амбітно. А які були відчуття, коли ви вже усвідомили, що так, я місцевий депутат? У мене була дуже коротка компанія. Десь близько місяця трохи більше, тому вона була дуже жвава. Така замислитись над тим, ким я буду після перемоги, не було часу. Тут були дуже чіткі прорахунки, да? цей математичний склад він не дає ніколи відпочити. І от на ранок, після виборів, перше, що я зрозуміла, що я досягла результату, якого хотіла. Які були відчуття, що дійсно за вас проголосували люди? Віддали свій голос? От я це маю на увазі. Mm. У мене було відчуття відповідальності, тобто люди, була частина людей, яка віддала за мене голоси, зрозуміла, що це не 100% тих, хто проживає на тому певному окрузі. І в мене було бажання перше це здійснити, здійснити ці те бачення людей, які за мене віддали голоси, а ще більше переконати тих, хто не віддав за мене голоси, що це потрібно було б зробити. Тому всі п'яті років 5 років я це й робила. А як гадаєте, uh, Ну, Вибори в 2020 році, мабуть, покажуть. <рес> Який був перший рік роботи? Він був найскладнішим? Uh, він не був найскладнішим, але він був не таким ефективним, як мені б хотілося. Тому що весь перший рік я більше витратила на те, що з'ясовувала, uh, що мені треба правильно робити, куди направляти свій, свій ресурс, да, свої знання, яких не було. І, от, перше, що я зрозуміла, це те, що я не розумію, що повинен робити депутат, і мені здавалося, що коли ми прийдемо в депутатський корпус, то нам хтось пояснить. Цього не зробили, і тоді вже дуже екстрено я почала шукати можливості, де можна вивчити це все і де можна зрозуміти. І вже через місяць я поїхала на перший семінар, на перший тренінг для того, щоб зрозуміти, які повноваження має депутат місцевої ради, і що він повинен робити. Тобто, все ж таки, будь-який політик повинен мати, хоч якусь базу, так, аби так, взагалі, дуже правильно Працювати. це робити попередньо, перед тим як люди взагалі бажають стати депутатами, тобто проходити якісь навчання, надавати їм які якісь без, да? І потім, коли вони стають депутатами, тому що інколи люди деякі стають і випадково депутатами, да? і треба їх навчити, щоб вони були ефективними. Да? Десь там, можливо, трохи гумористично, але депутатів Нової Верховної Ради повезли в Трускавець, і це добре. Тому що, хоча б їм там пояснили, хто такі депутати, що вони роблять. Можливо, за три дні. Uh, дуже не поясне, що треба робити депутату Верховної Ради, але добре, щоб хоча, хоча б є таке. Я б дуже мріла про те, щоб в місцевих радах, особливо чим нижчого рівня там в селах, обов'язково було це навчання, людям розповідало, що їм треба робити, які в них є повноваження. Тоді б якість місцевого самоврядування була б набагато вища. А як щодо гендерної політики, як вас прийняли чоловіки, депутати? А, ну, по-перше, я проти гендеру в політиці. Я не люблю, коли ділять на чоловіків і жінок. Мені дуже не подобаються квоти, які є, тому що я не хочу, щоб обирали за статтю. Я не хочу, щоб мене брали в список не через те, що я ефективна, розумна, ну тобто за якісь якості, а за те, що я жінка. Мене це принижує. Я не хочу, щоб приходили в раду жінки, просто тому що вони жінки. Але розумію, що в нашому суспільстві, на жаль, є стереотипи, і, певно, якийсь певний період потрібні ці квоти обов'язкові для того, щоб люди все ж таки сприймали рівнозначно чоловіків та жінок. Е, я відчувала це на собі, я вже розповідала, що міг говорити міський голова під час, е, ну, час угу. сесії. Да, такі ж речі були і внутрішньопартійні, фракційні. Ну, ось, наприклад, на своїй сторінці в Фейсбук ви зауважили: одна цитата з ваших депутатських буднів. так? Е, Чоловік, я так зрозуміла, сказав. Що з вас взяти, коли ви коли ви навіть собі в депутати бабу обрали? Так, так. Да. Як ви реагували на такі спокійно? Речі? Тобто для мене це і є ну, розуміння, як виборець сприймає депутата. Тобто я просто це аналізую, це мене ніяк не образило. Це, до речі, було десь близько року тому. Були дуже великі перепалки між певними частинами населення мого виборчого округу, і один з них, чоловік поважного віку, сказав це своїм сусідам про те, що вони не такі розумні, тому що вони навіть бабу депутатом обрали. Ну, я не знаю, мені дуже складно сказати, хто ефективніший, жінка чи чоловік. Так не можна порівнювати. Тому що ми маємо якісь свої професійні якості. Я знаю точно, що е, чоловік погодиться на високу посаду, і це, до речі, є дослідження. Е, тоді, коли він буде впевнений у своїх силах відсотків на 40, а жінка, якщо на 80. тобто жінка більш вмотивована проявити себе як фахівець, і це чудово. Одного разу ви сказали, що одним із найболючіших моментів вашій політичній діяльності стала політична зрада ваших колег-однодумців. Що саме? Ви мали на увазі? О, ну, це такі дуже відомі події, які сталися в нашій місцевій політиці. Десь шістнадцятий рік, коли було перефод... переформатування міської ради, у нас була демократична більшість, так ми її називали. Я там була єдиною жінкою, і я бачила, як через певний період чоловіки, які знаходились з нами разом, вони переходили на іншу сторону, посміхаючись і говорячи тобі в обличчя інші речі. І для мене це було незрозуміло, як це дорослі чоловіки говорять, що вони разом, що вони до останнього, що вони за правду, а потім по тим чи іншим хтось маркантильним, хто ні. Не знаю, я не можу там зараз за кожного говорити, але переходили на інший бік, не пояснюючи ситуацію. Звісно, що кожна людина вона завжди обирає свій шлях, але мені здається, дуже чесним є пояснити тим, з ким ти йдеш пліч опліч свою позицію. Я розумію вашу позицію, наприклад, з приводу гендерної політики, але все ж таки, чи застосовуєте ви свої жіночі хитрощі? Для прийняття певних рішень, наприклад, а ну я ж казала, що жінка це перевага, да так. <с> тому завжди Валентино. Я впевнена, що ваша політична діяльність буде лише набирати обертів з кожним роком. Тому я навіть не буду запитувати вас про ваші амбіції політичні, про плани на майбутні вибори, тому що я знаю, що там плани дуже хороші, скажімо так. Давайте більш поговоримо про те, що ви зробили там за ці чотири роки вашої депутатської діяльності. Ви наймолодша? Ні. Ні, не наймолодша депутатка, так, але не наймолодший депутат. Депутатка наймолодша. Так. І все ж таки, що вам вдалося зробити? Mm -hmm. Дуже багато ще не вдалося скажу, відразу. Але є речі, за які мені не соромно, якими я пишаюся. Ну, перше, це статут територіальної громади. Я ініціювала його оновлення, створення і зробити його таким, щоб громада могла їм користуватися. Я знаю, що вже активна громада міста користується тими інструментами, які ми заклали в цьому статуті. Я пишаюся громадським бюджетом, тому що раз. Разом з моєю колегою ми його запровадили, переконали колег, що це потрібно, і сьогодні десятки тисяч містян користуються щороку цією ініціативою. То це ваша ініціатива? Так, разом з моєю колегою Катериною ми запропонували цю ідею. Так і ну, багато дуже таких цікавих речей, які ще не реалізовані, але мені б дуже хотілося. Це стосується привабливості нашої історичної частини міста. Я ініціювала створення. Положення про вивіски на історичних будівлях і взагалі в історичній частині міста, щоб наше місто стало чистим від вивісок та реклами. Тому що якщо ми їдемо в такі міста, як Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, ми бачимо красиві будівлі. Так. Вони є і у нас. Ми просто їх не бачимо за тими вивісками, банерами і ракалом, які зараз є на наших будівлях. А на які стадії зараз, наприклад, це питання? А, ну, це питання наразі не має, мені здається, політичної волі. На його реалізацію, але ми вже збирали декілька круглих столів, показували, як це буде виглядати. Збирали підприємців, які здійснюють підприємницьку діяльність в центральній частині міста. Ми надали свою пропозицію в управлінні архітектури, і на розгляді воно у них. Якщо його приймуть, то тоді через певний час наше місто стане більш привабливим і гарним. До вашого округу входить селище нове. Чому ви саме цей округ? В це було випадково. Ну, це був залишковий принцип. Скажи чесно. І коли мені сказали, що я буду обиратися балотуватися на селищі Новому, я на той момент вже 5 років жила у Кропивницькому. Я знала лише напрямок, на якому знаходиться, сели... на якому знаходиться Нове. Я там жодного разу не була. Скажу чесно, я засмутилася, тому що я розуміла, що це взагалі незнайома мені територія, а я не можу говорити просто так. Та? Тобто говорити треба вивчити ситуацію. І... Зовсім нещодавно мені е, в Фейсбуці написали в коментарях про те, що е, дуже раді те, що я є їх депутатами, я відповіла про те, що ще п'ять років тому я не думала, що селище нове стане частиною мого життя. Я сьогодні взагалі не уявляю себе без цього мікрорайону, тому що настільки я зріднилася вже з населенням, яке там живе, з їх проблемами, з їх недоліками та перевагами цього мікрорайону, що мені здається, що я все життя там прожила. А як ви налагоджували контакт? Тому що ну як я собі це уявляю, приїздить молода дівчина, незнайома нікому. Як ви зробили так, що за вас проголосували? Ну, це були зустрічі. Зустрічі біля кожного Доку будинку. Доку. Так, це було спілкування. Ми в день проводили по декілька зустрічів. В мене була така невеличка команда людей, які мені допомагали. Вони допомагали зібрати людей. І я приходила на зустрічі, спілкувалася з людьми. І знаєте, я після кожної зустрічі я розуміла, скільки людей за мене проголосують. Ну, можливо, це да, звучить дуже е, прагматично. Математично, да, але це було видно, коли люди йдуть з тобою на контакт. І, в принципі, я нічого їм не обіцяла. Я обіцяла завжди відстоювати їх інтереси. І я намагалася почути про їх проблеми. Що найголовнішого, які найголовніші досягнення були саме зроблені для селища Нового? Ну, По селищу Новому найбільше, що мені говорили люди. Це те, що є проблема з транспортом, це те, що вони будуть, хочуть бути частиною міста. На той момент я не розуміла, що це, да, угу. що це таке і чому вони не є частиною міста. А, і це були побутові да, проблеми, які стосуються благоустрою. В принципі, проблему з транспортом ми майже вирішили. Туди зараз же їздять комунальні великогабаритні автобуси, і в планах є збільшення їх кількості. По приєднанню селища теж це був дуже важкий етап. Але селище Нове сьогодні вже є частиною міста і з нового бюджетного року вони нарешті зрозуміють, що таке ті, хто не був на нашій стороні, на стороні приєднання вони зрозуміють, наскільки це великі переваги. Uh -huh. І в принципі, що стосується благоустрою, ми мало вирішували ці проблеми за рахунок міського бюджету, тому що вони мали свій бюджет, свою раду, своє місцеве uh -huh. самоврядування. Але разом з мешканцями ми зробили дуже багато. Це і е, облаштування е, дворів, це і ремонти в під'їздах. За рахунок громадського бюджету ми зробили декілька е, дитячих майданчиків, спортивних, ігрових. Зараз робимо сучасне футбольне поле, це також за рахунок громадського бюджету. Тобто, виходило з цієї ситуації все, що є і намагалися зробити максимум саме тому. Ви і створили таку ініціативу громадського бюджету. Так, мені ну, це ж це ж дуже корисно. Насправді я й сьогодні говорю про те, що а, не потрібно встановлювати дитячі майданчики а, просто у кожному дворі треба їх встановлювати там де люди цього хочуть і де вони будуть за цим де вони його будуть зберігати тому що якщо люди проголосували за проект якщо вони агітували якщо вони слідкували як воно будується вони подавали цей проект то потім вони за ним і слідкують а коли їм просто приїхали і хтось депутат кандидат або місцева влада поставила дитячий майданчик він нікому не потрібен Нещодавно був в гостях в мене ваш колега Олександр Цертій. І він зауважив таку річ, що, на жаль, скільки б ти не робив як депутат, просто як людина так, для суспільства, не всі розуміють значимість того, що ти робиш, і не всі дякують. Не треба чекати, щоб дякували. Але а... вам багато людей дякують. Дякую, дуже багато. І мені дуже часто люди пишуть в особистих повідомленнях, телефонують просто щоб сказати дякую. А особливо приємно після якогось важкого дня відкрити фейсбук і прочитати повідомлення з теплими словами про те, що вони вдячні за те, що зроблено. Мені здається, це взагалі найвища винагорода. Але ніколи цього не треба чекати, тому що ти робиш це не заради дякую. Ти робиш це, тому що тобі хочеться це зробити, щось покращити або щось зробити. Ваша помічниця Аміна. Яка досить таки з юних років почала писати проекти на громадський бюджет і перемагати, досить таки активна молода дівчина. Сказала, що пишається, що вона є вашою помічницею, помічницею однієї з найкращих депутатів міста. Чи вважаєте ви себе такою? Ну, Дивлячись, щоб розуміти найкраще чи ні, треба розуміти, за якими критеріями нас оцінюють. Да? Е, я не можу сказати, що я і найкраща, але мені дуже приємна така оцінка, е, тим паче такої людини, як Аміна. Е, скажу відверто, я сама їй запропонувала і навіть просила, щоб вона була зі мною в одній команді, тому що я вважаю, що сильні люди, якщо вони навколо тебе, вони лише підсилюють тебе. Ви такий І... скарб забрали. Це точно. Я їй вдячна завжди за те, що вона зі мною, вона мені дуже допомагає. Я її помітила, коли вона писала ще перші проекти, вона звернулася за якоюсь допомогою. Зараз вже не пам'ятаю, що це щось було в написанні цього проєкту. І коли я побачила те, як вона це робить, свої 17, то я просто захопилася. І я захотіла, щоб ця людина була поруч зі мною. А скільки ще людей в вашій команді? Чи лише аміна? Ні, є е, декілька людей, ну приблизно це п'ять людей. Але аміна є моєю офіційною помічницею, тому це така права рука моя. Я знаю, що ви активно підіймаєте питання домашнього насильства протидії, протидії, протидії домашнього насильства. Так, е, навіть створення притулку так, для людей, які страждають від домашнього насильства, е, які зараз напрацювання. Цьому напрямку У нас є міжфракційне об'єднання жінок, нас п'ять жінок, і зрозуміло, що ми е, піднімаємо ті питання, до яких завжди не доходять руки. Да? І одне з них це протидія домашньому насильству. Е, це також була ініціатива різних громадських організацій жіночих. Які говорили про те, що це дуже потрібно, і в нашому місті цього нема. На сьогодні вже створений такий притулок, але, на жаль, він створений не в тому форматі, який потрібен, а більш, скажімо так, для Галочки. Тому він іще й не працює так, як потрібно. Але мені здається, це перший крок. І в майбутньому, я думаю, що в нас буде повноцінний притулок для людей, які страждають від домашнього насильства, тому що це. На жаль, велика частина нашого суспільства. І невизнання цієї проблеми це дуже погано. Поки ми не будемо усвідомлювати, що в нас є ця проблема і її потрібно вирішувати, то, на жаль, ми не будемо бачити ефективних методів її вирішування. Чому сьогодні так. Ну, знову ж таки, немає політичної волі і немає розуміння у виконавчих органів, що це потрібно. Да, вони це зробили, тому що від них це просила громадськість і це просила якась кількість uh -huh. депутатів. І немає підтримки серед депутатів-чоловіків. Тобто вони не розуміють, що є ця проблема, хоча статистика дуже страшезна. І це не лише жінки, це діти і це е, е, люди похилого віку. А мене... що, що потрібно зробити? Що саме? В чому немає підтримки? Е, е, потрібне фінансування. Тобто ці притулки це не повинно бути декілька кімнат в якомусь гуртожитку, да куди не поїде жінка з нормальною родиною. Ну, я говорю про родину, в якій є достаток. Да? А ми ж повинні розуміти, що насильство не лише в бідних сім'ях, насильство дуже часто і, можливо, ще більше в заможних родинах, в родинах з хорошим достатком. І не поїде жінка зі своїми дітьми в гуртожиток. Не знаю, де живуть люди без постійного місця проживання чи щось. Повинні позібне. бути нормальні умови. Потрібні, да, повинні бути нормальні умови. І є вже практика, як це робиться в Європі, як це робиться в інших містах нашої країни, в Києві, в Одесі працюють чудові е притулки. І, але для цього потрібно фінансування. Період карантину. Не можу не запитати про нього. Для, для всіх він різний. Видався. Хтось. Е не працював взагалі, хтось навпаки брав нову професію для себе, хтось відпочивав. Ви ж, навпаки, взяли таку волонтерську місію під час його. Наприклад, броня для медиків Кропивницького. Для медиків Кропивницького. Що це за ідея? Коли оголосили карантин, перша думка, я нарешті підгоню всі хвости, які в мене лишилися, і трошки відпочив ще перечитаю книжки, які в мене лежать і до яких не доходять руки. Але це був тільки перший вечір. Далі я вже зрозуміла, що потрібно щось робити, тому що. Тому що ми всі опинилися в цьому місці, ми нікуди не поїдемо і е, нам самим боротися з тими проблемами, які є. Я є місцевим депутатом. Я чудово розумію стан наших лікарень, я чудово розумію забезпечення наших лікарень і який захист мають наші лікарі. Е, купа повідомлень дзвінків від знайомих лікарів про те, що в них нічого немає, і вони не знають, що робити з цим. Ну, дійсно, як депутат, я спершу намагалася вирішити це питання все ж таки через місцеву владу. Да? І я наткнулася на те, що виконавчі органи не визнали проблеми і не хотіли про неї говорити відверто. На жаль, до останнього, навіть в кінці квітня, це вже був пік карантину. Звіт начальниці управління охорони здоров'я публічний про те, що в нас все добре і все під контролем. Я кожного дня була в лікарнях, і я бачила під яким контролем, і для мене це було просто обурення, тому що ми з року в рік повторюємо нашу влада, і я в тому числі да, тому що я частина цієї влади. Ми повторюємо одні і ті ж самі проблеми. Ми не визнаємо дійсної. Проблеми і не говоримо про це на загал. У нас сьогодні немає коштів і немає можливості зробити це самостійно, тому треба просити допомоги у суспільства у бізнесу. Це нормально. Ну, тобто, але про це треба говорити. Підійдемо ближче до особистого да. життя. Ем, я знаю, що ви любите малювати Так. так? Цифрами, <світ> так? цифрами так. звідки взагалі взялось... Це хобі мені дуже подобається малювати. Завжди щось там малюю, навіть сидячи на сесіях, десь там на проєкті «Ріш», але малювати не вмію. Ну скажу відверто. Але мені дуже цього хочеться. І коли я побачила ці картини по номеркам, мені дуже сподобалось. До речі, дуже часто в закладах харчування, коли пропонують е, розмалівки для дітей, я дуже часто їх розмальовую. Ну і я думаю, спробую це. І так захопилася скоро. Як я вже швидку буду шість картин? картин є, і хочу ще малювати. Їх вже складаю вже просто кубкою, тому що виставка буде? <свіст> <реш> Не знаю. <smutation> Микола Цуканова. Так, Можна я звернусь мисувати? до Миколи Цуканова <свіст> <свіст> щодо особистого, все життя. Що можете нам розповісти? Чи є у вас е, закоханий чоловік а, ще на шкільному вечорі Tam, характеризували кожного випускника і щось про нього говорили, що помітили за роки навчання. І тоді для мене було великим здобуванням, коли сказали про те, що, не дивлячись до, до пристрасті до точних наук, вона завжди знаходиться у стані закоханості. От я думаю, або вони напророчили, або вони ще тоді щось помітили, тому що мені здається, що цей стан я не полишаю ніколи. Ну, Ви не заміжня. Ні, не заміжня. А хочеться? Uh, зрозуміло, що мені хочеться родини, да, тієї зразкової, яка є в моєму уявленні, але це uh, ну, не має мети вийти заміж поскоріше, народити дітей. Є мета, щоб колись в майбутньому в мене була та справжня родина, про яку я мрію. А як вам краще більше бути uh, закоханою чи щоб вас кохали? Ну, зрозуміло, що класно, коли все взаємно, uh -huh. але ну. От відчуття. Що важливіше, ну так. мені здається, коли е, чогось одного бракує, то це драма. І тоді ми страждаємо. Тому все ж таки можливо і те і те одразу. Можливо, е, воно може змінюватись, хтось більше, хтось менше, але взаємопочуття повинно бути обов'язково. А яка ви коли закохана? Е, я відчуваю метелики в своєму сонячному сплетінні. В мене тоді дуже яскраві очі. Ну, можу сказати, як зараз. Добре, Бліц, готові? Так. Яка була ваша перша машина? Скільки вам було років, коли ви її купили? А, моя перша машина була Таврія вишневого кольору. А, мені було 20 або 21, треба пригадати. І дякуючи про її складний, технічний, поганий технічний стан, я розбираюся в автомобілях. Посуд миєте самостійно чи є посудомийка? Мою самостійно, не дуже люблю цю справу. Чому обрали чорний колір волосся? А, це, мабуть, такі жіночі експерименти до цього привели. Дружба між жінками існує? Дружба існує, і вона не має статі. У мене є друзі і жінки, і чоловіки. Улюблена кав'ярня в Кропивницькому. О, ну, наразі це, мабуть, Гогаль, Дім Кави і за солодощі Люблю Кекс. Що і кому не пробачили в житті? Мабуть, я завжди відпускаю ситуацію, тому мені складно сказати, що я зараз ще комусь щось не пробачила. Я просто роблю свої висновки про те, що з цією людиною мені далі ну я не можу далі мати справи ні в особистому, ні якщо це по роботі чи іншому. І що подобається в чоловіках три позиції? О, ну, три це дуже мало. Я люблю справжніх чоловіків, тому, мабуть, мужність, впевненість і бажання та вміння турботитись про ближнього свого. Валентино, ви щасливі зараз від того, що ви маєте? Так. Що ви маєте? Я маю найкращих батьків, я маю двох племінників. Я маю справу, яка мене надихає, якою мені подобається займатися, і я маю можливість змінювати місто, в якому я живу. Я вам дуже вдячна, дякую. що ви завітали в гості. Ці квіти чудові для вас. Дякую. Вам лише щирих, гарних, добрих, справжніх чоловіків і жінок. Дякую, дякую. Дуже приємно. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.